А тобі наче 20. Провенор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. У Криму російські окупанти продовжують переслідувати всіх, хто чинить опір. І з початком широкомасштабного вторгнення Москви в Україну репресії навіть посилилися. Кримських татар кидають за грати, за надуманими звинуваченнями в ісламському радикалізмі. А тепер нібито і за участь у батальйоні прикордонної служби України. Причому хапають людей в окупованій частині Херсонської області та везуть на судилище у Сімферополь. У тимчасово окупованому Криму сьогодні 147 жертв політично мотивованого кримінального переслідування. З них 98 – кримські татари. Такі дані правоохоронної організації «Кримсос». За що в основному переслідують? Станом на сьогодні 92 особи переслідують за звинуваченнями у нібито причетності до Хізбут-Тахрір. Остання хвиля обшуків відбулася 11 серпня у Джанкойському районі, після чого список жертв політичних переслідувань поповнився 6 особами. У серпні ФСБ Росії відзвітувала, що затриманим нібито давали вказівки з України. Організація «Хізбут-Тахрір» заборонена в Росії, але офіційні представники по всьому світу дають інтерв'ю, беруть участь у дебатах на відомих світових телеканалах. Також у Криму переслідують і в справі батальйону Номана Челебіджихана. До 2022 року було заарештовано 6 осіб. Їх засудили на строки від 4 до 10 років в'язниці. Але цього року кількість затриманих подвоїлася. Після повномасштабного вторгнення мінімум 10 осіб були заарештовані от за цими звинуваченнями. Мінімум 7 з них – це ті, хто був викрадений в окупованій Херсонщині і потім вивезений в Крим, де опинився в подальшому в Сімферопольському СІЗО. Їх звинувачували за статтею 208 – участі в незаконному озброєному формуванні. Але це абсурд, стверджують правозахисники, оскільки батальйон Номана Челебіджихана сформований в складі прикордонної служби України. Цей батальйон не бере участі в бойових діях, але навіть у разі арешту його учасники з юридичної точки зору кваліфікуються як комбатанти. Їх не можна переслідувати в цивільному суді. У Криму також тривають і публічні акції проте, які закінчуються насильством з боку силовиків окупаційної адміністрації. Російська Федерація порушувала всі норми міжнародного права, в тому числі права прав людини в Криму, здійснювала воєнні злочини. Власне, на території півострову переслідується корінне кримське татарське населення, корінний кримсько-татарський народ, як нелояльна група для Російської Федерації. Ще одна форма переслідування – звинувачення в нібито зберіганні зброї. В лютому фрілансера «Радіо Свобода» Владислава Єсипенка засудили на 6 років колонії та 110 тисяч рублів штрафу у справі про незаконне зберігання та перевезення вибухового пристрою. Російські силовики затримали його минулого року в окупованому Криму і нібито виявили гранату. Журналіста катували струмом, вимагали зізнатися в співпраці з українськими спецслужбами. Місяць до нього не пускали незалежних адвокатів. На мою думку, це ганебний суд. Після затримання його спецслужбами суд серйозно не вивчив усі факти і просто повторив наратив ФСБ щодо роботи влади. І це повністю неприпустимо. Ми заперечуємо всі обвинувачення проти нього. Ми заперечуємо вирок, який йому винесли. Раніше правозахисники «Кримсос» оприлюднили реєстр суддів, які ухвалюють незаконні вироки політв'язням у Криму. За 8 років 81 жертву політичних переслідувань сумарно засудили до ув'язнення на 1002 роки та 2 місяці. Оксана Михайлова, Андрій Гетьман, Факти СІТВ, єдині новини.